привіт! Сьогоднішня наша серія, без сумніву, особлива. Покажу вам один із перших музеїв, що я відвідала ще у дитинстві. Це колишній секретний об'єкт СРСР, що міг вплинути на долю значної частини планети. Але тепер він туристичний і відкритий. Це Tour de Ukraine Live. Поїхали! Якщо ви раптом будете у Миколаївській чи Кіровоградській області, а якщо живете тут, то однозначно маєте відвідати цей музей. Музей ракетних військ стратегічного призначення. В'їзд до нього видно з дороги. Він базується, це, до речі, дуже влучне слово, саме базується на межі цих двох регіонів, неподалік СМТ Побузьке. Страшно подумати, але факт. Балістичні ракети, що колись розташовувалися на тутешніх стартових позиціях, могли влучити в ціль у 15 тисячах кілометрів менш ніж за півгодини. Тепер це унікальний музей, аналогів якому доступному цивільним, кажуть, немає в світі. Ви колись уявляли розмір ядерної боєголовки? Тут ви маєте можливість оцінити. Сатана – грізна і найпотужніша у світі. Вона зустрічає гостей музею практично з порогу. Звичайно, це її макет, оболонка. Але колись, за часів Холодної війни, вона могла стерти з лиця землі 300 тисяч квадратних кілометрів. Це половина України. Музейна екскурсія, яку, до речі, тут проводять офіцери-ракетники, включає у себе наземну із 2000 експонатів, виставку військових автомобілів-гігантів, колись надсекретну стартову позицію міжконтинентальних балістичних ракет. І маєте всі шанси побачити і відчути атмосферу підземного командного пункту. Коли отак ідеш цим 155-метровим тунелем на глибині 3-4 метри, здається, що ти в центрі кіноекранізації історичного протистояння між Америкою і радянською державою. Але це все реальні декорації. Офіцерська зміна налічувала 6 чоловік. Двоє з них, а в режимі бойової готовності найвищого ступеню, троє постійно чатували на цьому пункті в очікуванні команди. І якщо б вона таки надійшла... Ну все, на поверхні вже ніяк. Плакала моя американська мрія. Thank you.
Після такого насиченого екскурсу на території є де перевести дух, випити каву чи лимонаду. Це ж офіцерський музей, а у них все під контролем. Вхід на територію платний, але повірте, ця мандрівка варта того. Дістатися сюди найлегше автівкою і найшвидше від районного містечка Первомайськ. Рушайте сюди будь-якого сезону, в цьому великий плюс такої локації. Музей ракетних військ стратегічного призначення, як на мене, жива ілюстрація бойової міці. Але основна його місія в тому, що тут невільно замислюється над руйнівними наслідками війни. Чимало організованих екскурсій до ракетного об'єкта. Шукайте їх на порталі Зручно Тревел. Побачимося рівно за тиждень у новому Tour de Ukraine. Па!